Суд заарештував Романа Насірова на 60 днів із можливістю внесення застави в розмірі 100 мільйонів гривень. Його отримуватимуть під вартою з моменту виголошення вироку і до внесення грошей. Потім він зобов'язаний носити електронний браслет та здати український і закордонний паспорти. Судова ухвала може бути оскаржена в апеляційному суді Києва впродовж 5 днів. Нагадаємо, що прокуратура вимагала 2 мільярди гривень застави, але суд зменшив суму у 20 разів. Вже колишнього голову Державної фіскальної служби затримали в четвер. Його підозрюють у зловживанні службовим становищем. Мовляв, посадовець всіляко сприяв оборудкам нардепу Олександра Онищенка і його корупційним схемам у газоводобуванні. Це завдало державі збитків на майже 2 мільярди гривень. Ви морально готові в слідчому ізоляторі бути? Ну, якщо раз, ну... Скажімо так, я не дуже хочу там бути. І вважаю, що це буде безпідставно. Ми вважаємо це рішення незаконним та протиправним. Свою позицію ми будемо відстоювати далі у всіх судових інстанціях України та в Європейському суді з прав людини. Що стосується визначення альтернативного запобіжного заходу, а саме застави в такому розмірі, як 100 мільйонів, ми будемо скаржувати це рішення. Треба визначитись, чи забезпечиться розмір застави виконання Насіровим своїх процесуальних обов'язків.